перестали згадувати про кого день. Ви пам'ятаєте, були події на Майдані, так? Ви пам'ятаєте события на Майдані? Розумієте українську мову? Так. І вийшов один такий хлопець і каже, всі праві, хто праві такі налаштовані руками, які не готові здаватися, всі праві ось в цей сектор. А то було в Фонтані на Майдані Незалежності. Мне очень нравится, что они к нам часто приходят. Я им очень благодарна за то, что они нас защищают. И до сих пор не дали Мариуполь под обстрел. Жовтий – это мирный прапор, а червоно-черный – зазвичай носили військові. Це ще зуба, традиція. Червоний – це кров, а чорний – це земля. Тобто земля омита кров'ю людей, які боролися за неї. І тому це військовий прапор. І під час таких от дій, бойових дій, носить такий прапор. Правий сектор є військово-політичною організацією. У нас є військові завдання і є така, ми ведемо таку просвітницьку роботу. Вона заключається в тому, щоб ми зустрічалися з людьми як можна більше і розвіювали такі негативні міфи про нас. Про те, що ми там їмо дітей, про те, що ми там п'ємо їхню кров, щоб зігрітися вночі. Це просто хвора уява. І для того ми йдемо до дітей в школу, ми йдемо в університети, до студентів, ми йдемо на підприємство розповідати про себе, розвивати ці міфи. Ми це робимо дуже ми це робимо часто, ми приходимо і будемо це робити на майбутнє. Сьогодні ученикам 9 школи приїхали Павел Сектор, которым долгое время, к сожалению, многих здесь пугали. На самом деле замечательные люди, которые буронят нашу землю. Вот. Нам обещал сегодня прийти в гости, пообщаться с ними директор, но, как это часто бывает, он сбежал, сказал, что ему срочно нужно куда-то в бухгалтерию. Я считаю, что мужчина определяется тем, насколько твердо он выполняет обещанное им слово, сдерживает его. Поэтому поступок, я считаю, некрасивый и неправильный.